Доброго дня на моєму каналі. Сьогодні актуальна тема для багатьох – троянди та хвойні рослини. Чи можна і чи варто поєднувати їх в одному квітнику? Мені, як ландшафтному дизайнеру, дуже часто ставлять це питання, тому хочу поділитися з вами своїми спостереженнями та рекомендаціями з цього приводу. Спочатку давайте визначимось, наскільки це необхідно саме вам і вашому саду. Для цього подивіться, будь ласка, мою коротку шпаргалку за та проти окремої та спільної посадки. А потім розглянемо 5 прикладів того, як можна поєднати ці рослини, а також з'ясуємо, які види хвойних є хорошими сусідами для троянд. Насамперед, пропоную відповісти вам на 2 запитання, якими є ваші бажання і можливості. Тобто, який сад з точки зору естетики вам ближчий і які рослини ви хотіли б бачити у ньому. Також проаналізуйте і свої можливості, чи достатньо у вас знань і навичок, наприклад, для створення складних композицій, а також скільки часу надалі ви готові витрачати на регулярний догляд. Які можливості вашої ділянки? Чи достатньо місця для розміщення задуманої композиції? Чи підходить це місце з погляду освітленості, поливу, живлення, захисту від вітру та інших чинників для запланованих рослин? А тепер давайте дуже коротко проаналізуємо плюси і мінуси спільної та окремої посадки хвойних рослин і троянд. Звичайно, насправді їх набагато більше. Я пропоную тільки частину з них, які важливі з моєї точки зору, і сподіваюся, що це допоможе вам вибрати для себе правильний варіант. Ці фото я зробила, коли прогулювалась доріжками Віденського розарію. Його центральна частина виконана в регулярному стилі. Масиви троянд одного сорту класично оточує бордюри з самшиту. Газон підкреслює лінії і слугує чудовим фоном для королеви квітів. Розарій може бути виконаний і в пейзажному стилі, проте головна роль у ньому завжди відведена трояндам. Які ж плюси і мінуси такого виду посадок? Звичайно, розарій чудовий під час цвітіння троянд. Він є безумовно родзинкою саду. Він не такий складний при створенні, особливо, якщо ви закладаєте весь розарій одразу. Розмітка посадкових ям та й сама посадка кущів досить проста. Якщо у вас троянди висаджені масивом, набагато легше здійснювати догляд, наприклад, можна обробляти від шкідників і хвороб або вкривати на зиму одночасно всі рослини. До мінусів такого виду посадок віднесу виражену сезонність, оскільки, на жаль, милуватися цвітінням цілий рік не вийде. А з цього випливає, що розарій складно створити у невеличкому садку. Якщо ви є власником великої ділянки, тоді можете зробити окрему зону як розарій. Він буде сезонним акцентом вашого саду, а решту часу акцент буде зміщуватися в інші зони. Наступний варіант – це хвойні композиції. Дуже часто мої клієнти хочуть бачити хвойні рослини у своєму саду як у якості живоплоту, так і окремої групи рослин. Такі композиції частіше виконуються в пейзажному стилі, при цьому комбінуються різні хвойні – вертикальні, горизонтальні, кулясті, відповідно до законів побудови композиції. До плюсів такої посадки віднесу всесезонність. Хвойна група зберігає парадний вигляд у будь-яку пору року, тому вона частіше використовується в найбільш видових зонах саду. Ще один позитивний момент – це зручність догляду. Більшу частину заходів можна проводити одночасно для всіх рослин. Але всесезонність хвойної композиції може виявитись особисто для вас і мінусом, якщо ви любите різноманітність. Без сезонної зміни акцентів хвойна композиція може здатися нудною. Ще одна складність – це підбір і посадка хвойних рослин. Це питання вимагає певних знань і навичок. Дякую вам за лайки та цікаві коментарі. Напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво, що більше вам до вподоби – троянди чи хвойні рослини. І нарешті про змішану посадку з використанням троянд та хвойних рослин. Така композиція, залежно від ваших уподобань, може бути створена як у регулярному, так і у пейзажному стилі. Вона може складатися тільки з хвойних рослин і троянд, а може бути доповнена листяними чагарниками і багаторічниками. За рахунок постійного зміщення акцентів така композиція дуже ефектна, а вмілим підбором рослин можна домогтися того, щоб вона була цікава протягом усього року. Ще один плюс у тому, що ви можете використовувати кілька видів улюблених рослин на невеликій площі. Однак завжди є але. Змішані посадки вимагають грамотного підходу до складання композиції, а також ретельного аналізу умов вашої ділянки і підбору асортименту. Крім того, кожна рослина при догляді буде вимагати окремої уваги.
Якщо в результаті моїх підказок ви визначили, що спільні посадки троянд і хвойних – це саме те, що вам потрібно, тоді пропоную розглянути 5 простих схем, які я підготувала спеціально для вас як приклади. Перша – композиція одностороннього огляду. Вона зазвичай розташовується вздовж паркану. Хвойні висаджуються як живоплід і виконують роль фону, а троянди розміщуються перед ними як у розарії. Вони будуть надавати акцент квітнику під час цвітіння. При такому варіанті посадки не забувайте залишити простір для догляду за огорожею. Залежно від розміру квітника можна використати англійські, чайно-гібридні, поліантові або троянди флорибунда. У наступному прикладі композицію також можна розташувати уздовж паркану. Тільки в даному випадку в якості фону будуть виступати плетисті троянди, а перед ними висадимо невисокі хвойні. Наприклад, гарний вигляд мають кулясті туї або подушкоподібні ялини. Ці рослини можна розташувати з дотриманням певного ритму або ефектно згрупувати. Такий варіант також добре підійде для оформлення стін будинку та інших споруд. Хвойні рослини в даному випадку підтримують композицію в період, коли троянди не цвітуть. Ще один варіант уздовж паркану – це чергування вертикальних хвойних рослин і троянд. В цьому випадку краще використати великоквіткові плетисті троянди клаймбери. Вони ефектні і часто не вимагають спеціальних опор. Однак при такій посадці будьте уважні з відстанню між хвойними рослинами. Враховуйте, що, наприклад, туї вже через 5 років можуть збільшитись в діаметрі і не залишити місця для троянд. На фотографії ви бачите якраз варіант такої посадки, де троянд ви вже просто не зможете знайти. Тому або збільшуйте відстань при посадці, або підтримуйте розміри хвойних рослин стрижкою. В цій схемі троянди краще висунути трохи вперед щодо лінії посадки хвойних рослин. Наступний варіант – створення кутової композиції. Тут в якості домінанти використовують одну або кілька вертикальних хвойних рослин, які доповнюють кущами троянд та іншими хвойними або листяними рослинами. В даному випадку ви сміливо можете увімкнути вашу фантазію і придумати не одну композицію з улюбленими рослинами. Бажано тільки експериментувати з плануванням спочатку на папері, а потім купувати і висаджувати рослини. Якщо ви новачок, то дотримуйтесь принципу, що простішою буде композиція, то кращий і ефектніший вигляд вона буде мати. Композиція, яка має круговий огляд. Тут також можливі різні комбінації хвойних рослин і троянд залежно від форми, площі квітника та ефекту, який ви хочете отримати. Наприклад, можна використати як центральний елемент вертикальну хвойну рослину, оточивши її групою троянд, а також додавши кулясті форми хвойних рослин. А щоб не вийшло як на фото, обов'язково обміркуйте заздалегідь композицію, врахуйте потреби рослин і простір для їхнього зростання. На невеликій ділянці, наприклад, ми можемо використати карликові форми хвойних рослин і поліантові або ґрунтопокривні троянди. На завершення теми кілька рекомендацій про те, які види хвойних рослин є гарними сусідами для троянд. Добре почуваються троянди поруч із туями. Можна використати вертикальні сорти, наприклад, смарагд, коломну, для стриженої огорожі, брабант, будь-які види кулястих туй, даніка, міріам, тіні тім та інші. Також чудовими сусідами для троянд є вертикальні ялівці, такі як Blue Arrow, Спартан, Хіберніка. Єдине обмеження – це сорти середнього і горизонтального ялівців, які сильно розростаються. Якщо не підтримувати їх стрижкою, то дуже скоро вони можуть закрити весь простір і зовсім не залишити місця для троянд. Садівництво – заняття творче, тому будь-який варіант, який подобається вам, буде правильним. А я бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.